Багато нової інформації. Всеукраїнський марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Вікон» і «Фактів». Отже, 250 рашистів вбито нашими захисниками протягом минулої доби. Загалом за 112 днів повномасштабної війни наші оборонці знищили 32 750 російських окупантів. На металобрух перетворено 1440 танків та понад 3,5 тисячі броньованих машин. 722 артилерійські системи, знищено 230 реактивних систем залпового вогню, 97 засобів протиповітряної оборони, 591 безпілотних, 213 літаків та майже 180 гелікоптерів. Також наші збройні сили утилізували майже 3,5 тисячі одиниць автомобільної техніки та потопили 13 кораблів. Ну, а ворог продовжує масовані артобстріли мирного люду. Генштаб Збройних сил України повідомляє, на Донеччині росіяни гатили з артилерії по Устинівці, Тошківці, Нью-Йорку та Новомихайлівці. На Сєвєродонецькому напрямку загарбники обстріляли наші позиції з мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню. Постраждали цивільні об'єкти у Лисичанську та Тошківці. Ворог продовжує наступ на Слов'янськ. Накрили артилерією 4 села. Завдали авіаудару поблизу Гусарівки. А от атаки в районах Богородичного та Долини наші воїни успішно відбили, як і на Бахмутському напрямку. Та ворог намагається штурмувати біля Краснопілля. На Південнобузькому напрямку росіяни також гатять з артилерії та авіації по населених пунктах. На Харківщині підрозділи противника за підтримки вертольотів намагаються не допустити подальшого просування наших військ до державного кордону. Через обстріли та вибухи на Донбасі минулої доби загинуло троє мирних мешканців, ще четверо поранено. Окупанти активно цілять не лише по прифронтових містечках, але й накривають глибокий тил міста, що від передової за майже сотню кілометрів. Напередодні вони вдарили по Добропіллю. Кілька будинків знищено вщент, зо три десятки садиб пошкоджено. Звідти репортаж Олега Корнієнка. Подушка від крісла, тут можна знайти пательню. Це все, що залишилося від цього будинку. Росія знову цинічно вночі обстріляла мирний люд і глибокий тил. Один з снарядів потрапив сюди, де стояв будинок, і вибухова хвиля пошкодила навколишні будівлі і зруйнувала фактично всю вулицю. На цій вулиці і будинок пані Людмили, а точніше те, що від нього залишилося. Вона ледве стримує сльози і намагається опанувати шок та розпач. Я всю жизнь разговариваю на русском языке, я проработала всю жизнь, я пенсионерка и продолжаю работать. Никогда никто меня не гнобил, никто меня никогда не обижал. Никогда. От чего нас спасали? От чего? Спасли меня. Вот, спасли. Это мой дом. Хотя, если это можно назвать домом. Без даху над головою, але головне – жива. Хоча Людмила й сама дивується, як вдалося уціліти. Бо вибух стався вночі, коли вже спала. Та перша половина і впало це все на мене. Єдине, що спасла спинка дивана, тому що спинка і воно впало отак. От. І у мене оце там треугольнички, у мене вийшла оце мордяка моя. От. Ну я почувствувала, що я все на мені все важке щось. І, ну, коли пошевелила руки, ноги, думаю, вроді цілі, ага, жива. І от стала гукати чоловіка. Чоловік в слідуючій кімнатці от спав. Чоловік теж врятувався, хоча з будинку довелося вибиратися через вікно. Подружжя обійшлися легкими травмами. Натомість росіяни вбили їхнього сусіда через дорогу. Внаслідок влучення снаряду один загиблий. Операцію щодо виявлення та вивільнили тіло загиблого чоловіка. По вулиці, яка мала назву російського письменника Чехова, росіяни вдарили радянською надзвуковою крилатою протикорабельною ракетою Х-22. Ось що від неї залишилося. Вже третю добу постіль обстрілюють територію Донеччини даними видами ракет, тому що вона містить багато вибухової речовини, і вона є надзвуковою, тобто її дуже важко перехопити засобом ПВО. Одним ударом ракета все тут перетворила на суцільне згарище. Кілька будинків повністю знищено. Зо три десятки приватних садиб понівечено. Місцеві переконані, рашисти навмисно били по мирних кварталах. Військових тут немає, та й саме місто майже за сотню кілометрів від фронту. І завжди вважалося глибоким тилом. Я не знаю. Тварі, тварі. Я взагалі не злий чоловік. Ну, єдине, що хочу сказати, я желаю
всем российским людям пережить то же, что переживает сейчас Украина, то, что переживаем мы. Пусть это будет у нас, пусть они почувствуют, что это такое и как это. Та, вгамувавши емоції, Людмила і її сусіди намагаються врятувати все, що вціліло. Але залишати Донеччину поки не поспішають. Кажуть, звідси мають йти не вони, а російські нелюди. І показують на стяг, який дивом вцілів. Мовляв, можна знищити матеріальне, але жагу українців до життя знищити не вдасться. Олег Корнієнко, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти СІТВ. Єдині новини. У битві на Донбасі за минулу добу кардинальних змін не відбулося. Як і раніше, найбільш жорстокі бої у Сєвєродонецьку та усіх містах і громадах поруч, повідомив президент України. У своєму зверненні Володимир Зеленський також пояснив, чому цей напрямок нині найбільш важливий для оборони. Втрати, на жаль, втрати, і вони болісні. Але потрібно триматись. Це наша держава. Триматись саме там, на Донбасі, життєво необхідно. Чим більше втрат отримає ворог саме там, тим менше сил у них буде, щоб продовжувати агресію. Тому донбаський напрямок ключовий для визначення того, хто буде домінувати найближчими тижнями. У Маріуполі активізувався рух опору російським окупантам. Про це у Телеграм повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він каже, 9 червня на Таганрозькому шосе на стоянці техніки МНС Росії підпалили 2 тягачі та 3 великих причепа до вантажівок. А 11 червня невідомий вдарив ножем у спину працівника МНС Росії. Поранення виявилося смертельним. Маріупольці демонструють, що не приймають окупацію. А Литва знову надасть Україні оборонну підтримку. Цього разу передасть боєприпаси для подарованого безпілотника «Байрактар». Про це повідомили у тамтешньому міністерстві оборони. Запевняють, що підтримуватимуть українців стільки, скільки це потрібно. Адже мета усього цивілізованого світу – якомога швидше зупинити Росію. У травні литовці за 3,5 дні зібрали 5 мільйонів євро для купівлі «Байрактара» для Збройних сил України. Однак турецька компанія-виробник пообіцяла передати безпілотник безкоштовно. Масово відмовляється від участі у бойових діях та як чорта бояться вступати у відкриті бої з українськими воїнами. Про це рашисти відверто розповідають у телефонних розмовах, які перехоплює СБУ. Тож російська влада вдається до нових методів залучення бойовиків, не гребує нічим. Чергова добірка перехоплених розмов російських покидьків від Костянтина Мельника. Масово відмовляються вступати у відкриті бої з українськими воїнами. У телефонних розмовах, що перехоплює СБУ, рашисти розповідають про небачену кількість тих, хто навідріз відмовляється виходити на поле бою. До відказався і в бой пішли з усього батальйону 30 чоловік. Кого ранило, хто 200, хто 300, хто відказався, всього 30 чоловік з усього батальйону. 30, представляєш? Залежно від типу військ, зазвичай батальйон налічує від 300 до 900 осіб. Нехитрі математичні підрахунки яскраво демонструють, що лише один з щонайменше 10 окупантів готовий битися проти ЗСУ. Ще гірша ситуація у лавах 64-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Ерефії. Так, це саме та бригада, яка чинила усі ті небачені звірства у Бучі, кадри яких шокували увесь світ. У перехопленій нашою розвідкою розмові офіцери цього збройного формування зізнаються, що охочих повернутися знову воювати в Україну дуже мало. Десь відказників просто ще моря. Я не знаю, скільки 366 чоловік на. Там вообще все пустую, да? Да, конечно, все. Тут человек 150 отказников. Все, кто оттуда проходит, и их никто не осуждать-то не имеет права. Кто второй раз захочет такую. Тож російська влада вдається до вже звичних маніпуляцій. Спокусити бойовиків намагаються грошима. Щоправда, платити пропонують рублями, бо ж долари, які обіцяли московитам на початку повномасштабного вторгнення, уже, певно, в дефіциті. Со вчерашнього дня ежедневно тепер будете отримувати 8,5 тисяч вмісто доларів. 8,5 тисяч? За місяць, да, за місяць отримуєте 250 тисяч. Але і це все порожні обіцянки, бо ж полонені загарбники розповідають, як насправді Кремль нині шукає, так би мовити, добровольців. Через рекрутингові компанії обіцяють хорошу платню за відновлення окупованих територій. Робітникам обіцяють, що вони будуть розбирати завали чи вантажити гуманітарку. Натомість на місці, погрожуючи розстрілом, змушують підписувати короткотермінові контракти. Ну, неділю ми працювали в школі.
на следующий день от нас перекинули в поселок Золотое, там 32 человека нас повели луганские военные. С этих 32 человек у нас осталось 7 попало в плен, 6 ушло обратно. Остальные 200. Тож, котре бачимо, російська влада не перебирає методами залучення нового гарматного м'яса, навіть якщо доводиться брехати та відправляти на забій власних громадян. Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Факти ICTV. Єдині новини. Меру Святогірська, який зрадив Україну, повідомлено про підозру. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора України. Очільника міста Володимира Бандуру підозрюють у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. У прокуратурі повідомили, посадовець, перейшовши на бік ворога, пропагував ідеї руського міра у своєму відеозверненні до місцевого населення. Також підозрюваний висловлював вдячність рашистам за те, що захопили мирне місто. А ще ватажок так званої ДНР Денис Поширін вже призначив Бандуру керівником окупаційної влади у місті. Мер публічно підтримав пропагандистські погляди освободітелей, дискредитуючи Збройні сили України та державну владу. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років або довічне ув'язнення. Сирійський диктатор Башар Асад продовжує виплачувати Путіну борги після того, як Кремль на дулах свого війська утримав сирійського колегу при владі. Напередодні міністр закордонних справ Фейзал Мегдад прийняв представників Росії, так званої ДНР. Сирія – одна з небагатьох країн, яка слідом за Москвою визнала незалежність псевдореспубліки. Нинішній візит влаштували напередодні конференції, присвяченої проблемі біженців, яку Росія та Сирія лицемірно проводять щороку. Нагадаю, саме інтервенція російських військ до Сирії спричинила міграційну кризу в Європі 2015 року, коли сирійці масово тікали від війни. Вони – гідний тил для армії та цивільних. Наша чергова розповідь про українських волонтерів, які допомагають жити тим, хто покинув або взагалі втратив свій дім. Громадська організація «Ініціативне покоління» до повномасштабної війни опікувалася альтернативною освітою для підлітків, а нині опрацьовує сотні тонн гуманітарної допомоги. Одне з поміж найбільш досягнень – купівля карет швидкої допомоги для регіонів, які постраждали від російського вторгнення. Про захисників нашого тилу Даніїл Самсонов. До 24 лютого у цьому павільйоні відбувалися розважальні шоу. Та нині на сцені і в залі тисячі коробок з гумдопомогою. Громадська організація «Ініціативне покоління» на гуманітарному фронті трохи більше 3 місяців. Але за цей час встигли прийняти та розіслати майже 700 тонн гумдопомоги, нагодувати та одягнути понад 70 тисяч нужденних. Харчі, одяг, ліки та засоби гігієни. Волонтери щодня займаються адресним доправленням для цивільних та військових. Організацію підтримують донори та просто не байдужі люди з 7 країн Європи та США і, звісно, звичайні українці. Деякі нам дають конкретно групою товарів, дехто дає нам грошовому еквіваленті, що ми можемо тут закупити. Тобто ми тут закуповуємо ліки, ми тут закуповуємо продукти харчування, інколи вони приходять за кордон. Тутешнім волонтерам навіть вдалося назбирати донації і придбати 2 карети швидких з-за кордону. Їх уже використовують у шпиталях та військових частинах на Чернігівщині та Миколаївщині. Є вартість самої карети, є те, щоб її доставити, є те, щоб її заправити, є те, чим її ми наповнюємо, тому що ми не передаємо просто пусту карету швидкої допомоги. Це швидка їде запакована повністю. Окремо тут піклуються про тварин. Окрім корму, на складі чимало переносок для чотирилапих. Тут є навіть дитячі візочки, іграшки, рушники і постільна білизна. У стосах одягу чимало речей відомих виробників. Їх передали звичайні люди з Іспанії, Італії та Австрії. Богдан у довоєнному житті – професійний волейболіст. 215 сантиметрів зросту – неабияк знадобилося, щоб розбирати піраміди з коробок. Він родом із Костянтинівки на Донеччині. Чоловік хоч і далеко від своєї домівки, але нині тут, у Києві, радіє, що може бути корисним. Не знаю, чому у мене внутрі завжди було бажання якось просто так, ну, допомагати людям. І саме для мене приємно, що ми приносимо вклад. Заявку на гумдопомогу можна залишити на сторінці громадської організації «Ініціативне покоління» у мережі. Та найбільше звернень надходять завдяки сарафанному радіо, адже до доправлення речей залучені півсотні волонтерів.
Зараз трохи менше, тому що, скажімо так, трошки стихла допомога гуманітарна за кордону. Угу. Раніше, ну, заявок 30-40, зараз до 10 може бути в день. Тут зазначають, на четвертому місяці війни по допомогу почали звертатися не тільки переселенці, а й люди, яким не вдається знайти роботи. Тому організація і далі шукає нових донорів, аби допомогти кожному. Даніл Самсонов, Олексій Євченко, Факти СІТІВІ, Єдині новини. Понад 200 тисяч біженців з України працевлаштувалися у Польщі. Такі дані оприлюднила польська електронна система реєстру населення ПЕСЛ. Понад 1 мільйон 100 тисяч осіб зареєструвалися для отримання соціальної допомоги і теж шукають роботу. Станом на зараз у Польщі легально працевлаштований кожен четвертий працездатний біженець з України. Загалом у перші місяці повномасштабної війни до сусідньої країни виїхало понад 4 мільйони українців. Більше 2 мільйонів осіб вже повернулися додому. Аби рятувати життя та надавати комплексну медичну допомогу, лікарні Дніпропетровщини потребують великих запасів медикаментів та обладнання. Вже понад 8 років, як цивільні лікарі стали військовими, і нині в умовах повномасштабного російського вторгнення потребують і високоякісного медичного забезпечення. Понад 3 мільйони гривень на сучасний рентген-апарат та наркозну станцію виділили фонди Віктора та Олени Пінчуків. Обладнання передали одній з дніпровських лікарень, які нині в боротьбі за життя у медиків на рахунку кожна хвилина. Це монітор, дихальний модуль, основний блок, вапорайзер для анестезіюючого газу. Ось. Потім будуть підключатися трубки до дихального модулю. Відділення політравми однієї з дніпровських лікарень завантажене повністю. Тут щоденно приймають критичних пацієнтів, і потреба в якісному обладнанні постійно зростає, особливо в наркозних станціях. Для безпечності анестетичного пособія сучасна станція – це найбезпечніший апарат для проведення безпечної анестезії, управляємої анестезії, де моніторуються всі показателі від дози препарати для наркоза до всіх функцій моніторування організму. Наркозна станція та пересувний апарат рентгенівської діагностики – чергова партія допомоги від фондів Віктора та Олени Пінчуків. За останні 3 місяці лише через цей центр нейрохірургії пройшли понад 300 пацієнтів. Таке обладнання, запевняють медики, не лише зменшує тривалість операцій, а й покращує їхню якість. Це обладнання дозволяє нам в ході операції бачити ті змінення і ті повреження позвоночника, які нам потрібно ісправити. И, конечно же, высококачественное изображение, оно позволяет нам оказать качественную помощь. Перев'язувальні матеріали, обладнання, медикаменти для ургентної, операційної допомоги та реабілітації тут системно допомагають лікарням Дніпропетровщини. Мы находимся в постоянной связи с медиками города и области, узнаем актуальную потребность и стараемся как можно в короткие сроки обеспечить, удовлетворить вот потребность лечебных учреждений и в медикаментах, и в перевязочных средствах, и в медицинском оборудовании. С початку повномасштабного російського вторгнення фонди Віктора та Олени Пінчуків спрямували понад 30 мільйонів доларів на допомогу армії та цивільним. Задля перемоги тут у тилу роботу не зупинятимуть ні на мить. Христина Венгляуска, Денис Сінегін, Факти, СІТІВІ, Єдині новини. На Закарпатті співробітники СБУ викрили організатора каналу незаконного переправлення через кордон чоловіків призовного віку. Це працівник АЗС. Саме на роботі він шукав собі клієнтів. Працював ще з 3 спільниками, їх вже затримали. Ухилянців переправляли до Європи човном через річку, що на межі кордону з Румунією. За рухом прикордонного наряду стежили за допомогою тепловізора. За свої послуги брали від 5 до 6 тисяч євро. Тепер правоохоронці встановлюють кількість ухилянців, що встигли таким чином втекти за кордон. Під час обшуків слідчі знайшли чимало доказів, які підтверджують вчинення злочину. Організатору переправки та його спільникам загрожують до 9 років тюрми. Панк-рок-група Pussy Riot виступила з благодійним концертом у німецькому Базелі на підтримку України. Це частина антивоєнного туру Європою, в якому вони закликають посилювати санкції проти диктатора Путіна. Музичний перформанс влаштували в рамках виставки «Арт Базель». Це щорічний ярмарок сучасного мистецтва. Представлені також роботи українських митців «Спінчук Арт-центру». Організатори оголосили, що передадуть 110 тисяч доларів на гуманітарні потреби для українців.
Ця підтримка надзвичайно важлива для того, щоб виграти війну, і це життєво необхідно, адже це війна не за територію, а війна за цінності. І українці сьогодні захищають європейські цінності, тож подібні виставки дають можливість додатково підтримати Україну.